Україні. Далі говоримо про перші новини понеділка. Я Катерина Сирпкова. Доброго ранку. 10 порушень режиму тиші було на сході країни минулої доби. Неподалік Талаківки та Водяного російські найманці атакували з мінометів 120-го калібру, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. А біля Південного застосовували міномети 82-го калібру. Крім того, поблизу Луганського окупанти здійснили дистанційне мінування. Один обстріл зафіксували сьогодні зранку. На Луганщині на території школи виявили схрон із боєприпасами. Серед знайденого, зокрема, набої та гранатометні постріли. У Нацгвардії припускають, що сховок належить бойовикам, які планували диверсії на підконтрольній українському уряду території. Небезпечну знахідку передали на знищення. На розмінування Донбасу може піти до 30 років. Про таке заявив міністр з питань реінтеграції Олексій Резніков. Він зазначив, що вивчав досвід Хорватії у ліквідації наслідків війни. І за підрахунками міністра, на один день бойових дій припадає близько 5-6 днів розмінувань. Враховуючи, що війна з Росією триває 7 років, ліквідовувати її наслідки доведеться майже 30. Та й коштів на це піде чимало. Йдеться про сотні мільйонів євро. Фахівці кажуть, нині щільність мін і вибухонебезпечних речовин на території України більша, ніж у будь-якій іншій точці світу. Центр виборчком почав підрахунок голосів після довиборів у Верховну Раду. Голосування відбулося напередодні. Обирали нардепів на двох округах – 50-му на Донеччині та 87-му на Івано-Франківщині. Активність виборців склала 21,35% відповідно. Остаточні результати голосування мають оприлюднити до 12 квітня. У Євросоюзі представили паспорт вакцинації. Майбутній сертифікат здоров'я в ефірі французького телеканалу продемонстрував єврокомісар Тірі Бретон. Діятиме документ із 15 червня. Саме тоді, згідно з планом, громадяни ЄС матимуть вільний доступ до щеплень. У сертифікаті буде інформація про вакцину, а також дані, чи хворіла людина на ковід і чи має антитіла. Оформлювати паспорт можна буде добровільно, власне, як і робити щеплення. А для тих, хто не хоче вакцинуватися, обмірковують можливість масового тестування. В Індонезії вибухнув найбільший нафтопереробний завод. Постраждали щонайменше 20 людей. Близько 1000 евакуювали. Пошкоджено також навколишні будівлі. Вогнеборці намагаються запобігти поширенню пожежі. Причина інциденту поки що невідома. За однією з версій, вибухнуло після влучання блискавка. У Німеччині видовищним вибухом знесли застарілу електростанцію. Її вивели з експлуатації та почали готувати до демонтажу торік улітку. Щоби зруйнувати будівлю, знадобилося 420 кілограмів вибухівки. Збудована 80 років тому, електростанція працювала на вугіллі. За два майбутніх десятиліття ФРН має намір відмовитися від використання цього палива. У Сполучених Штатах статистика фіксує різкий сплеск нападів на азійців. Вихідці з Азії, які постійно мешкають у Сполучених Штатах і давно вже отримали і паспорти, і громадянство, скаржаться. Їх часто ображають. Дмитро Анопченко з'ясував, чому прокинулася нетерпимість до сусідів і як це змінює Америку. Гучні гасла і масштабні демонстрації в найбільших американських містах. Це акції проти несправедливого ставлення до азійців, які від початку карантину, тобто вже рік, відчувають на собі, що таке побутовий расизм. Азійці постійно стають жертвами насильства, агресії, атак. На нас плюють, на нас кричать. Люди йдуть, щойно ми з'являємося, думають, що всі ми заразні. Їм кричать «пакуйте валізи», розмальовують стіни будинків. Білі сусіди, із якими азійці десятиліттями жили тихомирно, так втомилися від ковідних обмежень, що знаходять полегшення, коли призначають винних у своїх бідах. У Чайнатаун, китайський квартал будь-якого американського мегаполісу, а в Америці ці райони схожі, люди зазвичай приходили, щоб смачно і недорого поїсти. Ну а ще переключитися від шаленого темпу великого міста, адже тут і темп життя, і інша атмосфера, і іерогліфи навкруги. Втім, те, що донедавна вважалося туристичною принадою, туристичною родзинкою, поступово перетворюється на гетто. Цього чоловіка, голову місцевої китайської громади, звати Джастін Ю. Його батьки думали, що з європейським ім'ям йому буде легше в новій країні. Та Джастін каже, за всі ці роки своїм він тут так і не став. А останній рік найтяжчий. Люди не почуваються в безпеці. Багато хто навіть не хоче покидати район і в метро перестав спускатися. Це на прохання Джастіна мер Нью-Йорка направив у Чайнатаун додаткові наряди поліції. Бо навіть коли копи просто ходять тутешніми вулицями, люди поводяться стриманіше. Але ж на кожному кроці офіцера не поставиш.
Дійшло до того, що для своїх почали організовувати вуличні уроки самооборони. Ось так перехоплюєш руки і б'єш. Якщо тебе схопили, то ось так звільняєшся і завдаєш удару. Серед учнів цих безплатних курсів і домогосподарки, які бояться зайвий раз вийти на вулицю, і підлітки, які через інший розріз очей почуваються в небезпеці. До мене ставляться, наче я прокажений, наче розношу коронавірус. Бути азійцем в Америці зараз – це ой як складно. І саме тому під час протестів і з'явилося нове гасло. За прикладом вже знаменитого «Black Lives Matter» – «Чорні життя важливі», люди вперше пишуть про «Asian Lives» – азійські життя. Ми доволі довго мовчали, щоб тепер об'єднатися проти американської білої ненависті. Азійців в Америці дуже багато. Часто вони успішні, часто заможні. І якщо це станеться, то багато в чому змінить Сполучені Штати. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер». Китай накрила піщана буря вже вдруге за місяць. У Пекіні значно погіршилася видимість на дорогах. Місцевих жителів закликають берегтися, зачиняти вікна та двері, а на вулиці прикривати ніс та рот. За словами синоптиків, наступного місяця на китайську столицю очікує серія піщаних бурь. Для мене у такі дні найгірше те, що я не можу займатися спортом. Адже як бігати, якщо немає чим дихати? Пісок у повітрі. Доведеться чекати, поки буря не пройде. У Нью-Йорку заходилися влаштовувати музичні концерти у вітринах крамниць. У такий спосіб хочуть хоча б частково фоновити живі виступи, заборонені через пандемію коронавірусу. Як усе відбувається, дивіться у нашому сюжеті. У верхньому Вестсайді в Манхеттені знову лунає жива музика. Щоправда, цього разу за вітрини музичної крамниці. У цьому районі через пандемію вже рік зачинені Метрополітен Опера та Нью-Йоркський балет. Тож такими виступами містянам сподіваються компенсувати жагу живого виконання. Один з уроків пандемії – те, що люди зголодніли за живою музикою, концертами та театральними виставами. Це те, що необхідно людині так само, як їжа або вода. Ми потребуємо публіки, а публіка потребує нас. Живі виступи – це завжди щось особливе та унікальне. Думаю, музиканти у всьому світі неабияк скучили за цим. Звичайно, ми продовжуємо вправлятися в грі вдома. Але грати для себе – це одне, а грати разом з колегою та ще й наживо для публіки – зовсім інше. Першого разу грали Бетховена та Дебюссі. Послухати імпровізований концерт зібралися перехожі. Кажуть, класична музика добре пасує до міського шуму Великого Яблука, де зазвичай переважають гудки автомобілів, шум будівельних майданчиків та воркування голубів. Це чудово, і це в стилі Нью-Йорка. Жителі міста завжди імпровізують. Коли трапляється щось погане, люди гуртуються та зрештою знаходять рішення. І ця ініціатива – черговий тому доказ. З ідеєю виступив один з місцевих музичних центрів. Окрім радості для слухачів, це також неабиякий імпульс для нашої музичної індустрії і для мистецтва загалом. Треба щось робити, аби відновити той стан, який був до коронавірусу. Окрім класичної музики, на місцевих чекають джазові концерти та навіть невеличкі вистави з Бродвею у вітринному форматі. Катерина Кравець, новини, телеканал «Інтер». У Британії 6-річний хлопчик знайшов на своєму подвір'ї доісторичну знахідку. Каже, хотів погратися набором юного археолога, який йому подарували на Різдво, і знайшов скам'янілий шматок коралу, котрому майже 400 мільйонів років. Припускають, що тоді ця територія Англії перебувала під водою. Юний археолог збирається продовжити розкопки. На цьому поки що все. Ми вже готуємо для вас нову інформацію. Повертайтеся о 9:00.